Російський військовий літак порушив повітряний простір НАТО над Балтійським морем. Інцидент стався неподалік естонського острова Саарема, повідомив представник Альянсу в Брюсселі. В повітря підняли португальські винищувачі. F-16 вони змусили Іл-20 розвернутися. За даними НАТО, російський розвідувальний літак прямував у бік Данії. У Міністерстві оборони Росії заперечують факт вторгнення свого судна у повітряний простір Естонії. Кажуть, Іл здійснював навчально-тренувальний політ над нейтральними водами Балтійського моря.